Негайно розпочати опалювальний сезон по всій Україні, вимагає від влади лідер радикальної партії Олег Ляшко. Також політик вимагає усі надприбутки «Нафтогазу» спрямувати на енергомодернізацію та зниження комунальних тарифів. Замість того, щоб заморозити тарифи, влада морозить людей. Та політика підвищення цін на газ, знецінення заощаджень, доходів українців привела до того, що ми повернулись фактично в холодні 90-ті. Тому ми вимагаємо від влади негайно дати українцям тепло в квартири, у школи, лікарні, дитячі садки, дати український газ по українській ціні для людей, а не хімічити, робити на цьому корупцію, і люди платять фактично за цю корупцію з власної кишені. Усі надприбутки «Нафтогазу», які він заробляє, десятки мільярдів гривень, спрямувати в енергомодернізацію, зниження енергозатратності і зниження вартості комунальних тарифів. Дії влади Олег Ляшко називає політикою колапсу житлово-комунального господарства. Якщо влада сама не припинить знущатись над людьми, він змусить її це зробити. Сьогоднішня політика влади – це фактично політика колапсу житлово-комунального господарства, політика холодних батарей, і цією політикою треба негайно припиняти.